В кімнаті сидять люди, які працюють в гуртовій торговельній компанії. На їх підприємство влітку окупанти здійснили кілька ракетних атак. Тоді обійшлося без травмованих та загиблих. Зараз американський дипломований парамедик Меттью розповідає аудиторії про основний засіб боротьби з масивною кровотечею – турнікет. Спочатку показує приклад на своїй умовно травмованій руці, далі – на добровольці В'ячеславі. Колір кисті В'ячеслава на руці з турнікетом відрізняється від іншої. Турнікет накладено правильно. Також показують, як застосовувати підручні засоби для зупинки кровотечі. Тренувальні турнікети роздають аудиторії. Люди навчаються зупиняти кров спочатку собі, потім тим, хто поруч. Протокол МАРЧ в перекладі абревіатура означає М – масивна кровотеча, зупинка кровотечі, що загрожує життю, A – дихальні шляхи, забезпечення прохідності дихальних шляхів, R – дихання, закриття всіх відкритих ран грудної клітини, C – циркуляція, повний огляд пораненого, зупинка кровотеч, діагностика шоку, H – гіпотермія, запобігання переохолоджень. Меттью працює пожежником. Він розповідає, як йому поза межами професійної діяльності доводилось застосовувати алгоритм МАРЧ. Навіть коли я працював пожежником, були ситуації, коли я допомагав людям в автокатастрофі. Або просто підбігали люди і кричали: «Допоможіть мені, моя дитина не дихає». І знаючи цей алгоритм МАРЧ, людина в будь-якій ситуації може прийняти його. Це рятує життя. Теоретично-практичне заняття триває близько 5 годин. Непосредственно было несколько прильотов на наше предприятие, пострадали наши склады, которыми я заведую. То есть ребята здесь сегодня находящиеся, это есть кладовщики, которые в полной мере ощущали все эти прильоты. Поэтому для нас более чем полезно этот практикум. Курси безкоштовні. Їх організовує благодійний фонд Heroes Ukraine, коли набирається достатня кількість охочих. Зазвичай це від 10 до 20 людей, які працюють на одному підприємстві або займаються подібними родами діяльності. Менеджерка благодійного проєкту Олександра Блінцова розповідає про обсяги роботи фонду. По кількості їх вже майже більше 30. Ми охопили більш ніж 400 людей. Тренінги проходили по Миколаєву і Миколаївській області. Ми не зупиняємося, ми продовжуємо. Ну, очень была интересная информация, как остановить кровотечение без применения турникета, так как, ну, мы знаем все, как в городе прилетает, и прилетает на остановках, не у каждого в кармане турникет. А вот из подручных средств, там, из того же самого платка, там, какой-то резинки, ну, можно без проблем спасти, ну, по крайней мере, попытаться спасти жизнь человека, остановить кровь. Учасникам, які прослухали курс, роздають персональні аптечки. Це турнікети, це опікові засоби, це ножиці, це кровоспинні засоби. На курсі ми навчаємо користуватися цими речами, і потім кожна людина може застосувати у разі необхідності зміст цієї аптечки. Я щиро сподіваюся, це нікому не знадобиться. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.